Святослав Зведенюк живе в Тернополі 4 місяці. Переїхав зі Львова. Він начальник караулу 2-ї тернопільської пожежно-рятувальної частини. Робочий день рятівника починається з перевірки обладнання. Це наша автоцистерна, в якій на пожежу відправляється 7 чоловік. Провозить вона 2500 води, 170 піноутворювача. Зараз я роблю перевірку номер один, перевірку апаратів на стисненому повітрі, які допомагають, які дають нам можливість працювати непридатним для дихання середовищі. Апарат береться, йдемо на базу ГДЗС, де ми зараз проведемо перевірку номер один. Стати пожежником Святослав вирішив в юності. Я думав, що от... Це все-таки престижно, це круто. І, по-перше, ти вносиш свою лепту в державі. І не просто так, як то кажуть, ходиш на роботу. Були такі виклики, досить такі емоційні, скажімо так. Це, наприклад, як ми. Я ж тоді працював у Львові. Не у Львові, а в Львівській області. Як ми врятували зубра. Це було зимою, він провалився в ополонку. І ми з допомогою рятувальної мотузки ми його витягували. Два тижні тому Святослав Зведенюк став найсильнішим пожежним рятувальником області. Він переміг на обласних змаганнях з професійної підготовки рятувальників. Зараз готується до ще одних змагань – Firefighter Combat Challenge, які відбудуться у Києві. Це у нас навчальна башня. На ній ми відпрацьовуємо другий етап змагань Firefighter Combat Challenge, саме тяга мотузки в вікно 4-го поверха. Груз важить 20 кілограм. З допомогою сили рук маємо його витягнути наверх. Також кілька днів тому Святослав взяв участь у Тернопільській Озеряні. Це забіг довкола Тернопільського ставу на дистанцію 9 кілометрів. Біг рятівник зі спорядженням вагою 22 кілограми. Перший кілометр пішов нормально, знаєте, а далі плюс-мінус 3 кілометри було дуже жарко, боровся з спрагою. Потім якось взяв свій темп і пішов, просто йшов до кінця, до фінішу. У такому спорядженні рятівники виїжджають на гасіння пожеж, каже Святослав. Від прямого полум'я, тобто якщо великі... великі температури йдуть. У нас є спеціальний одяг, він вдівається також на це все. Спеціальні тепловідбивні костюми. Оцей одяг захищає від перших язиків полум'я. Чому перших? Тобто, де невелика температура віддача. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.